Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбеня. Та так, зараз будемо сіяти. Так, що це ми сіємо? Ми сіємо гречку. Гречечка, гречка, гречечка. Урох, гречка. Поїхав. Так, тут треба докультивірувати. На рахунок цього вапна. Да, у мене тут були проблемки з грою, але перше скажу, підпишіться на канал, якщо можете, пальцем вгору тикайте, і дзвіночка теж, щоб в майбутньому не пропустити відео. Відео і трансляцію. Так, мене така штука сталася, поки я її вирішував, довго, трошки часу пройшло, саме я заходжу в гру і в мене просто нема сохранялки, от все пропало просто, немає от. Потім на це пішло, блін, ну півдня реально, щоб відновити усе. Всякі конфіги. Потім як відновив, то сохранялка не загружалася. Просто до 60% доходить і стає. Я вже і в чата GPT навіть питав, що треба робити. Там файли, лог дивився, які моди баговані, чи що там, в чому причина. В общем, там пару модів прийшлось відключити. До цього вони нормально працювали, а зараз і зіми гра просто не грузиться. Такі пироги, коротше. Так, розклав. А, почекайте, а де наш? А, цей тут вже давно. Так, вибираємо. Взагалі, як гречка виглядає? Поняв. Ось це гречка. В оренду взяв сівалку. Та гроші є, можна купити. Гроші це... У мене їх було менше просто. Це компенсація за те, що я просто, скажімо, день мучився з тим, щоб відновити. А ще в нас там пару гробиків додавилось. По-новому промальовував ці курси. О, які курси? Автодрайв. Ну, ви зрозуміли, маршрут. Так. Поїхав. Хочу сказати, що вже відеокарта нова, близько. Точніше, буквально через пару днів вона буде в мене. Да. Так, дивимося, де, все нормально, один. А, безповоротних цих. Бо ще ж не докультивовано. Так, що в нас там? Тракторець такий. ЛТЗ та 700, багато за його тисяч. Чим взагалі являє? Забавний.
Він легенький, він буде грузнути кругом. Що там? А, хоча пише 6,6 тонни. Я хотів перекантовочну базу вже ставити, строїти. Навіть, можливо, зараз почну нею займатися. 800 тисяч в нас є. Так, якщо я простого наймита найму. Так давно його не наймав. Ну він гроші хаває тотально. Так, а, я чуть не там. Ого, далеко як. Жах. Зразу ж, мабуть, треба... Ні, це 150 не будемо, добре його розкидати. Всією штукенцією. Вісімсот тисяч. Ну що я за 800 тисяч? Ну покрашу. На забор не хватить. Навіть. Майданчик такий зробити. Поки що. Бо в мене вже просто техніка не хоче вилазити. Так, тут в нас тим більше бур'яни якісь. Тут що в нас? ОВС. ОВС, а там ще щось, так? Да? Не бачу. Ой, тут взагалі морква. Будемо до цього робити базю. Базюку. Так, якась там штука, здається, має бути, щоб знищити поле. І куди він поїде? А чого він став? Все? Інтелект наймита з стандартного. Де там та штука, як вона називається? Катки, де там для уход за пасовищем, чи якось так? Ось до. А, що, повишать урожайність полей? Азонної катки. А де для знищення поля? Коротше, там, блін, це знову туди бігти треба. Я в шоці. Їдемо туди цим трактором. Ой, цей насмарк задовбав. Шшш. Полірує. Ну, його носить. Невеличка перевалочна якась така база в нас буде. Чого? Вона навіть нормальна така. Ну, давайте поки що вона буде займати ось це поле, мабуть. Так, 150-й до кінця доїхав.
Їде далі. Нічого собі. Зараз побачимо, може офігієм від вартості будівництва. І взагалі, де моє, де не моє. А тут трави просто багато. Давай, давай, давай. Вказуй. Значить, воно що, не моє? Ого, нормальні рестики. Що, дверку відкриє? Зараз зроблю, що ігра вилетить, так що ладно. Тик, тик, тик. Треба окрашування. І тут візьму якийсь прям бетон. Як бетон виглядає? Бетон, гравій такий є, обурківка. Ну це прям уже престижна бурківонька. О, то воно ще виглядає як реальне. Але мені оце саме більш подобається. Може там є ще щось. Його багацько до дупи. Такий гравій. Це якийсь кирпич. Це щось взагалі біле. Ну типу, як я бачу, саме бомбезне це. А це що? Ті ж самі плитки, тільки менші. Ну давайте ще так глянемо. Це світиться, що капець. Ну дивіться, як для простої цеї. Навіть це прикольно виглядає. Це таке собі. Це непогане. Буде плити, будуть плити. Ось ці. Так, це вже не наша земля. Поняв. Що воно? Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Дивіться, за межі поля не хоче виходити навіть. Капець, це поле замазати. Грошей вартує. І дивіться, я думаю, по краєчку можна. Де той гравій дівся? Він вже забувся, як він виглядає. Це? А це він. По красоті, щоб було. Це ж не моди, це нове DLC.
нам додає такі приколюшки. Ту сторону не краще. Виглядає поки що круто. Так, о, це ось щось якась трава. Ой-ой-ой, ой, грошей пішло. Це вже якісь інші гравії. Тут не красить. Заїзд. О. Це через те, що там трактор? Надіюсь. Палузя, палузя, куди тебе дід? Скільки одне дерево коштує? Нічого собі. Ну хоч отаке. Хоч по контуру посадить отакі березки. Чпик. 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 Там уже не треба. Заборів має бути взагалі купа. Я ще навіть і не дивився. Отут. Ворота такі прикольні. Так, як його? Міна. А де таке? Аля СССР. Да, дорого, дорого. Хоч якогось заборчика поставить трошки. Нічого собі, оце такий кусочок. Скільки коштує? Три. Це що? А, це ворота. Забор. Три. Дорого. Ворота. Забор. Два. Ого, оцю тема. Мені не подобається. Тим більше він стоїть, як оці штахети. Ну, чуть дешевший. Ого. О май гад, о май гад, о май гад. Бачите, як воно зблизька виглядає. Чи взяти штахети? Штахети то топово. Ні, не солідно. А забочи, це і такі штахети є білі. Це вже три. Що якісь? А. Лето не щось. Ой, блін, а як його знести? Оце таке буває, класно, нечайно. О, це забор прикольний. Це далі-далі, то дорожчий. Типа пік. А, це ворота. Добре. Добре чи погано. Но я знайшов самий потужний забор. Це ну, мені нормальний. Давайте на 1100 хай буде. 113. Ну, вже десь там, не знаю, ну.
ж актера поставить. Чуть-чуть ще тут таке якесь зробити. А що він? Чого він не хоче продовжуватись? А, продовжується. Таке заокруглення такого. Такого. Все. Пушка імба. Маке освітлення. Де шманський є? Товчик якийсь. Да, зашморгаю весь це відео. Нема нічого дешевого. Саме дешеве. 6. 15. Я навіть не зрозумів, яку воно сторону світить. А. А як його розвернути? Поставимо пару таких світильничків. Ну поки в нас все там хватить. Прекрасно. Можна почути сюди техніки перевезти. А що ми перевеземо? Зразу треба курсі, мабуть, вбити цю мегаточку. О, в цьому курсі. Я не зрозумів, що я з чим з'єднав. Давайте додати. База 2. Ні, щоб було замітно. База 2. Так. Нажимаємо база 2. Чітко. Ну як чітко? Ну тут нічого такого нема. Пирхалку зразу туди. А що це? Просто так любить перекинутись. Ви не дивіться, що воно так стрьомно зараз виглядає. Притик до поля. Потім потрошку. Потрошку розживемось. Хоча основну базу я хотів чуть не тут робити.
Але думаю, тут якісь заводики, типу, будуть потім, щось таке. Так, то й закі... Блін, ну знову ці приколи тут є. Бісить. Може їх би утилізувати. Цей лише закінчив роботу, але я бачу, робота гавйону в нього закінчена. Але вже не хай, вже не будемо проходити. Там смужка. О, ту-ту-ту-ту-ту. Або там буде в нас схорон для всяких картопель, буряків, моркви. Типу, що в цій частині буде частіше таке сіятися. Кавуни. Може зараз плугом, а там тепер ору, а потім засію по-новому. Бо воно буде безкінечність нас турбувати. Так, база 2 поїхав. Надіюсь, він туди не поїде десь полями, лісами. Ти що, здиваєшся? Хто не міг знайти? Так, цей щось... Покинув курс, встановився. А що не так? Не кажіть, що він півдня тут розвертався і не розвернувся. Бо я щось таке догадуюсь. Йому недовго. Офігевши. На базі в нас тут будуть вулики. Бджіли. Бджіли і помідори. І добре, що він приїхав.
Не знаю, виглядає солідно. Чи що? Чи що? Поки тут постіть. Так, зараз подумаю, що нам тут. Культивейтор. Вужечок. Вужечка заберемо поки. Скільки 7 корпусів, я в шокові. Повертай. Повернись. Зараз повертаємо, а нефіга. Треба помалій. Біжі. Хоч би нечайно не виорать тут бетону. А мені цікаво, чи воно взагалі орати його буде. Перевіряти не буду. Так, що там наші ці? Це 150, як завжди, трудно розвертаючий. Так, йому треба сказати, що їзди де там. Розворот. Розворот в пределах поля. Хай розвертається, де хоче. Це то вже, блін. Дофіга досіяв. 150 і щось відстає. Взагалі, як тут курс, бачите, його генерує? Не знаю, чому воно його так. Ну так генерує. Мабуть, треба більш цих поворотних мув робити. Тільки дві, і тоді може буде краще. Це прикол, головне, що спав, то соплів не було. А сижу, то лються просто. Прям говорять мені, іди щось роби. Ну, а що це за самозаглухавка? Бісові баги.
Так, я зараз збережуся. Щось, щоб нічого не сталося незаконного. Головне потім не забути засіяти. Мені цікаво, чи той Пастернак, дивіться, 95-те поле, ну це капець. Вже безкінечно там той Пастернак буде. На четвертому теж. Виходить, якщо десь Пастернак посіють, все, вже він. Дивіться, це що, все Пастернак? Ви що, гоните? Це буде кінець планети всієї. Дивіться, все Пастернак. От то да. Це так да. Половина майже карти Пастернаку. І все прийдеться переорувати. А ви знаєте, що пройде потім ще більш часу, ще його побільш стане. А він виходить, посіють. То все він уже навічно. Вірусний. Це такі глюки цієї карти. Неприємні баги, неприємні. Це капець повний. Сидячи в хаті застудитись. Бомбезно. Жнива. Ужас.
То є просто ужас. Треба йти на двір. Щось фізично попрацювати. Все, зараз вечір. Так, це з Пастернаком така задниця. Дивіться, може я зараз купляю ось це поле і будемо його 150 буде його обробляти. З плугом. Повністю. Воно вже там просто безкінечність. Як-не-як я буду далі купляти. Оце буду купляти ось це. Це жах. Капець, з цим Пастернаком. Тут то прийдеться мучитись. Або ні, не буду я купляти. Що його не задніше. А може і куплю. Я ще це, я свою потім продам. Діти помалу, що капець просто. Так, грошенята. Пітю. А це що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Халтура. Після гречки ми сіємо що? Гірчицю. Що там на сіні? Нажиш, дивіться, сої як багато. А буде ціна десь 49-50. Це ж, вау, 2 мільйона вийде, я в шокові. Я не знаю, як що з цим багом буде зробити, оцей безкінечна... Безкінечна дупа називається баг. Дивіться, просто як переорувати. Я зараз просто переорую чи не просто? Зараз побачимо. Це просто. І нібито... Не бачу, щоб... Є якісь сліди. Зараз порівняємо, а тепер включаємо ігри. Нажимаємо. Ой, блін, забувся. Треба подивитися на різницю. Дивіться, мені здається і так він може заоре. Але не хочеться потім знову потім ходити. А, тут вже допишло, що це таке, пропустило. Чого він глохне? Задовбав. Поломаний сильно то глохне. То як воно таке діло, то може... Ось таких штук не має бути. Від слова зовсім. Бачите, його не прибирає. А якщо нажати Y, тоді прибере. Хоп. Ну давайте, нема курсу. Так. Робимо, хай по кругу пройде. Да, це, звісно, смішно. Але що ми зробимо?
Ой, блін, буріло. Та не грузни хоч з плугом уже. Ти що, гониш? Що ж ти плуга не тягнеш? Смішно. Це просто рожачно. Оце тут будуть окопи понаривані 100%. Бачите, скільки засіяно і добрива більше, ніж насіння. Так, тут все багато, все воно, це от то да. Зараз попирскаєм. Є робити з гідами. Ще гербіцид. Добре, що вони, що гербіциди дешеві. Що? Що це таке? Да. Заправля. Нічого не поняв. О. Ото хоче перекинутись. Тут все видно. Але я все одно візьму курс, зроблю. Так, кількість поворотних полос нам взагалі не треба. Покажи нам. Це нормально. Можна зараз нам трошки буде. Антибур'ян система. Намалено. А це щось тут? Сіє-всівака, не пивне макака. Так, тут у нас, мабуть, знову вес один. Ні, сурво, нічого собі. Офігеть, я думав, одні окси сіються.
Та ви здиваєтеся, що за приколи? Я ж відключив взагалі ту штуку, де там поволоки. Це, мабуть, інший мод якийсь є. Типа, сам каже мод, іди поладь трактора. Раз проходить по цій лінії. Шедеврально, шедеврально, просто шедеврально. Ну, давайте, хай пройде він. У, ти тварино, дурна. А, по цій лінії, але не всю сторону. Оце так да. Якось біди за обслугу техніки мені кожної години нашитують. Щось ненормальне. Що я таке робив? Де наші там фінанси? Розходна доміна, розходна семена, заробітна плата. Що за цифри? Служування техніки. Тим більше тут були копії. Що за таке? Які 48 тисяч? За що? Це знову якась баговка почалась. 48 тисяч за обслуження техніки? Знову якісь приколи. Задовбало. Треба буде знову вирішувати. Там по 1000, а тут 48 тисяч. І тільки місяць почався. Хто мені їх поверне? Коротше, їду я той кінець поля. Щоб так, якби було воно правильне. Задовбали соплі. Ой-ой-ой, де вони беруться? Обслуження техніки. Треба подумати, що воно бере так гроші. Скуди такі цифри взялися? Кому дотації буде платити? Ну це щось дуже помалу сіє. Це щось дивно. Ой, що він там накоїв? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що він їде? Без толку просто катається. Так, розходна оренда техніки 10 тисяч. Це за що це ось за сівалку? Ну а це що це таке? Що це за 48? Де тут можна глянути за попередню заробітна плата? Продано. Ціна производства. Мені ця цифра не подобається. Поки не знаю, скуди вона береться. Тобто техніка, яка в мене є, я плачу податок. Тут, якщо дивитись на цю цифру, то як будто в мене ще десь там 305 тисяч тракторів є. Я не знаю, що він коїть, цей Майкл Тракторович Джейксон.
Придурочный, поднимай, поднимай. Піднімати треба, дурне. Да уж, потім будуть ці приколи з такої. Ну тут хоч подняло. Це жах, просто жах. Ужасний. Ужасні трактористи. Треба подумати, чому такі цифри за оренду техніки. О, знов до чату GPT звернутися. Він все знає. От все знає просто зараз, секунду. OpenAI. Це була остання версія 4.0. Так. Який файл в ігрі Farming Simulator 22 відповідає за вартість обслуження техніки? Ай, блін, англійська мова. От дурня повна. Тільки заходиш в цей OpenAI зразу. Англійська мова. Який файл в ігрі Farming Simulator 22 відповідає за ціну обслуговування техніки? Файл керування техніки, він називається XML, BBB. Основним файлом налаштування техніки є... Поняв? Так. Або відповідні файли для кожного окремого модулю. У цьому файлі знаходяться параметри, що надають технічні навчання. Для заміни ціни обслуговування вам слід знайти відповідні параметри, наприклад, рядок написаний. Вообще чітко. Ну він показав мені про мод, де в кожному моді. Дивіться, давайте ми зараз чуть час я мотну і побачимо знову, що вона нам... Задовбало. Все, зараз буду завершувати, йти десь пікати, бо не можу просто. Ух, жах. Зарплата. І все. Ух, йоханий. Оце да. Ужас. Ну я всім дякую за перегляд. Ух, цими сопками. Буду завершувати. Всім до побачення.